Ще один могильник у Маріуполі. Під час розбору окупантами завалів на території колишнього заводу «Октябрь», це вулиця Куїнджі, виявлено близько 70 тіл загиблих. Про це у своєму телеграм-каналі заявив мер Маріуполя Петро Андрющенко. Міський голова каже, причина та сама. Людей завалило уламками будівлі після обстрілу. Тіла загиблих окупанти запакували в пластикові мішки та вивезли для поховання в братську могилу в селі Старий Крим. Ідентифікація не проводилась, а місцеві кажуть, що особливо ідентифікувати не було чого, з огляду на стан тіл, написав Андрющенко і додав, цитата, «Скільки таких могильників, залишених російськими бомбами в Маріуполі, ще буде знайдено? Одиниці, десятки, сотні, лють, просто лють».